чи має Україна або ви як глава держави якусь дорожню карту, аби унеможливити використання Росією території Білорусі в діяльності проти України? Це питання, ну, правда, ну, це ж питання до Білорусі, ну, це ж питання до їх громадян, це ж питання до керівництва Білорусі. Я хотів би, щоб наші відносини з білорусами, а у нас зараз вони не тільки геополітичні. Я йому казав, що ми дуже боїмося, якщо російська армія, якщо там будуть якісь корпуси, якщо вони там будуть. Він сказав мені, ні, у нас на території Білорусі, це він мені сказав пан президент Лукашенко, він сказав мені відверто, на території Білорусі тільки білоруські військові. Тому що ми всі боїмося такого питання, яке ви ставите.